Наприклад, якщо з таким порівняти Гея чи Джея, ну він менш трошки глибший, чуть-чуть менш глибший, але теж глибокий. Але цей глибокий. Але судячи з інструкції, то він має дугогасильну камеру. Тут написано, от система дугогасіння. Бачите? От такий АВРчик ще є. Ну він це трифазний, ну він теж якби глибокий, але не такий глибокий, він більш-менш влазить. А під цей вже точно треба вирізати. Під цей також вирізають, і під цей вирізають. І так роблять. Ось такий маємо щиток. Друзі, якщо потрібні щитки, то замовляйте, тому що схеми йдуть як в комплекті. Схеми розробляються. Чому схеми потрібні? Бо це основа, це основа основ, це продумування вашого щита, це врахування ваших умов, що робить ваш щит надійним та перспективним, де все враховано на подальшу експлуатацію. Дякую за увагу. Замовляйте продумані електрощити.